Щоб продемонструвати обсяги цьогорічного врожаю, фахівець департаменту агропромислового розвитку Львівської облдержадміністрації Ігор Вус показує цифри за минулий та теперішній роки. За ними з кожного гектару аграрії зберуть збіжжя на 2,2 центнера більше. Якщо взяти до уваги, що цьогоріч в області зерновими засіяли територію у 302 тисячі гектарів, то різниця виходить досить таки суттєва. Врожайність на сьогодні 35,3 центнера з гектара. Це більше від рівня попереднього року на 2,3 центнера в цілому по всій групі культур. Там вона різниця в залежності від культури. По зимних культурах врожайність вища, і оця різниця порівняно до минулого року вища. По ярих культурах дещо строката картина. Ярий ячмінь дає трошки менший урожай порівняно з минулим роком. А яра пшениця, як на диво, йде з вищими показниками. Жнивна кампанія в області, каже Ігор Вус, проведена на 70%. Однак уже зараз можна з впевненістю стверджувати, що голодними українці не будуть. Рекордні показники притаманні не тільки Львівщині, але й цілій Україні. Здавалося б, аграрії повинні тільки радіти, але, як не дивно, ситуація протилежна. Сьогоднішні ціни не радують сільгоспвиробників, і той рівень цін, який на сьогодні пропонують закупівельні організації, так звані трейдери, вона є на рівні собівартості. Може, чуть-чуть перевищує, а по деяких позиціях і є нижча. І це є проблема. Якщо сільгоспвиробник не може перекрити своїх витрат, звичайно, що він не буде займатися таким виробництвом. Поки трейдери скуповують зерно за безцінь, фермерам радять притримати його до осені, коли ціни прогнозовано піднімуться. Однак тут є свої нюанси. По-перше, країні катастрофічно бракує зерносховищ. По-друге, виробникам уже зараз потрібні живі гроші, щоб класти їх у новий врожай. Аби прийти на допомогу фермерам, на Львівщині як варіант впроваджуватимуть кредитні програми з пільговими відсотковими ставками. В іншому випадку наступного року охочих займатися хліборобством може поменшати.